Останні 4 місяці новачки провели в Одеському центрі первинної підготовки. Там вони оволодівали базовими навичками. Кажуть, працювали недаремно і вже готові приступити до своїх обов'язків. Я навчалася і отримала юридичну освіту, і хочу на практиці реалізувати свої знання, служити на вірність нашому народові, і маю змогу і намагатимусь вдосконалити те, що сьогодні ми маємо, і щоб в нашій країні все стало тільки на краще. Олександр Піхаленко – колишній військовий. Серед новоспечених поліціянтів і його син – теж Олександр. Це його вибір, він так вирішив, я тільки за, якщо він так хоче і хоче цього добитись, чогось в житті, то він повинен це робити сам. Я завжди цінував справедливість і верховенство права і закону. І вирішив, що піти до поліції – це дуже правильний вибір, щоб зробити свій внесок в суспільство, щоб зробити якусь користь нашій державі. За словами керівництва Національної поліції, порівняно з минулими роками кадрова ситуація не критична. Але недобір все-таки існує, тому новим співробітникам раді й обіцяють, що ця присяга не остання у 2018 році. Будуть ще набори і в службу дільничих офіцерів, і групи швидкого реагування. Тобто потрохи процеси йдуть, набори продовжуються. Я думаю, що цей некомплект, який на сьогодні є, він для області не є критичним. Завтра співробітники поліції розселяться на місцях дислокації, де розпочнуть службовий шлях. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.